Случило? Случило чи ні? Як у магазин піти? Бо ти машину не заводив, ти що? Я віз хлопці забери. Куди не йди туди? То Відмило. То нема там дороги. Ні, такого буде, а такого Відмило. Не, Коля, бо ти туди сам не йшов. Де ми два? Хлопці. Ні, тут не перейдеш ні. Треба гроші вирачити, бо купили в Олени цю дорогу. А я до Олени теж не маю дороги. Ні, та ж у них постійно вийшли. Олени, перейдь, тут вода система й піднялася. Вони там по тій мості, по носі тобі. Там вода. У Славко. А то? А ну йде по ній. Лови Сашу. Сашу і ми, бо ще попливає. А тут?